Реально достояти лікар приймає до 14-ї години. Зараз 10:30. Ми попадемо до того лікаря? Перед вами ще багато людей. А от всі люди, я не знаю, чоловік 30 чи 40. Понад 2 години чекає у черзі в реєстратуру обласної поліклініки, каже жителька Нової Ушиці Інна. Зайняла її за годину до початку робочого дня. Привезла свата, він взагалі ніякий, сидить на вулиці. Я сиджу, бо хочу його положити в відділення. Пішла в відділення, сказали тільки через поліклініку, хоча в нас є направлення від нашого лікаря Новоушицького. До лікаря в реєстратурі записався житель села Волосівці Іван. Ну, часа півтора, і врача нема, травматолога немає. Це на мене на 25 число. Чи буде, чи не буде з травмою. От попробуйте. 82 роки дідові. Цього разу пропустили першим до віконця реєстратури через його стан здоров'я, розповідає житель Волочиської громади Іван Берник. Він вже встиг відвідати лікаря. 7 годин ранку черга взагалі-то. 2-3 години, так, 4 години приходить. Як попадеться. От. Ну, мені повезло, тому що мене люди пропустили. В реєстраторі даю карту, даю направлення електронне, потім дають карточку, виписують і до ревматолога на прийом в кабінет. Після цього ревматолог обстежує і або ложить в лікарню, або до лікарства уколи виписують. Записувався до лікаря через номер телефону, вказаний біля реєстратури, розповідає житель Красилова Сергій. Каже, відвідав спеціаліста, той направив на госпіталізацію. Можна по мобільному, можна по стаціонарному подзвонити, записатися без черги. Вдалося вам по телефону додзвонитися за тим, який так, час? Так, так. Кардіолог взяв направлення і зараз йду оформляти на стаціонар. А там в поліклініці стояли в черзі в реєстратуру? Ні, я вже був лікарем. А записуватись до лікаря треба було? Теж по телефону. Черга пов'язана із кількістю охочих отримати консультацію саме у цьому медзакладі, розповіла завідувачка поліклініки комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна лікарня» Павліна Григор'єва і нестачею реєстраторів. У нас є вільні вакансії реєстраторів. Ми зверталися в спеціалізовані установи для того, щоб нам підібрали кадри. На жаль, це питання поки що не вирішено. Також лікарка розповіла, що записатися пацієнти можуть телефоном та вживу. Направлення на консультацію та госпіталізацію може згенерувати й сімейний лікар. Ми розуміємо, що велика кількість пацієнтів ми зробили таким чином, що пацієнти, які мають направлення електронне на госпіталізацію, вони обходять поліклініку, вони зразу ж таки йдуть на госпіталізацію в цьому корпусі і їх заводиться історія хвороби. За словами Павліни Григор'євої, до деяких спеціалістів черга на місяць вперед. Наші фахівці, незважаючи на свій робочий час, вони працюють більше, ніж їхня посадова інструкція там показує, скільки вони мають працювати. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.